20 років тому Мирноградське залізничне підприємство взяло в оренду єдиний майновий комплекс. Строк оренди закінчився в квітні. Тоді були питання, що робити далі. Продовжувати договір або виставляти на аукціон. Рішення було прийняте. І весь комплекс зараз – об'єкт приватизації. 57 гектарів в різних локаціях в цьому районі і має приблизно 13,5 тисяч квадратних метрів приміщень. Також включає 82 об'єкти рухомого майна, це і локомотиви, і вагони, і автомобілі. Також є мости, власне, шляхи железнодорожні і дороги. За допомогою орендованого у держави, тобто у державного підприємства «Мирноградвугілля», єдиного майнового комплексу, залізничники доставляють по колях контрагентам великогабаритні вантажі. Це відбувається по двох примиканнях – у Дачнинському та Покровському. Покровское примыкание занимается обслуживанием госпредприятия, такого как Мирноградуголь. Это две шахты, шахта центральная и шахта капитальная. Ну и плюс к этому еще ЦОВ Мирноградская, которую мы можем видеть. Весь цей комплекс, що належить державі, виставлено на продаж. Це 18 будівель та споруд, їх загальна площа близько 57 гектарів. Єдиний майновий комплекс розташований на 14 земельних ділянках. Земля не продається. Для всього ж комплексу держава визначила стартову ціну 67 мільйонів 63 тисячі 556 гривень. Це абсолютно прозорий процес. Всі, хто хоче, може зареєструватися на аукціон, як фізичні особи, так і юридичні особи. Є обмеження тільки для компаній, які пов'язані з країною-агресором. В принципі, всі можуть приймати участь. До 20 серпня, коли почнеться аукціон, ніхто не зможе дізнатися про бажаючих стати власником комплексу. Відомо, що «Вуглепромтранс» планує брати участь в аукціоні. І в нього є певні переваги, тому що він 20 років обслуговував єдиний майновий комплекс, справно платив за його оренду. Будемо участвувати в процедурі приватизації, але аукціон покаже, хто стане победителем. З цим зв'язані моменти по поводу дальнейшого обслуговування цих підприємств. Саме основна ціль, щоб не зупинити грузооборот і обслуговування наших клієнтів. Після всіх процедур новий власник не зможе перепрофілювати діяльність комплексу у найближчі 5 років.